До речі, тому жінки вважаються більш класними дегустаторами. Тому що у них набагато більше рецепторів у носі. Змій, передайте. Вони кругом пнуть свій ніс, так? Ну, того вони. А поэтому в акварі, так? Салфетку дай, я витру, щоб воно тягнулося. Зразу, навіть зараз, знаєте, от, наскільки... Чому я... ну, от, є вина плодова ягідні і виноградні. Тому я все-таки перевагу віддаю слову вино, виноградному вину, тому що воно має от багато.